друзяки, друзяшки, друзі, френди. Радий знову всіх бачити, ті, хто підключиться до трансляції. Сьогодні у нас буде незвична трансляція. Знову ж таки, я полюбляю вносити різноманітні корективи. Ті корективи, які я буду вносити сьогодні, це не відповідати на стандартні запитання, які мені постійно поступають у Дірект. Сьогодні я вибрав самі нестандартні запитання, на які я буду відповідати. Вони будуть як і цікаві, так і корисні для кожного, хто десь хоче трансформовуватися. Привіт, привіт. Привіт всім, хто дивиться ще раз. Хочу приступити до запитань. Мене чути добре? Напишіть, будь ласка, плюсики, якщо це так. Бажаю вам удачі. Дякую, дякую. Мене мені не помішає. А то останнім часом треба її більше. Друзяки, напишіть плюсики, як мене чути. Добре чути, поставте плюсик. Недобре, ставте мінус. Плюс, гарно чути. Супер. Сьогодні запитання, які буду розглядати. Як добираєш саме продукти харчування? Це перше запитання від Віри. Друге запитання. Ростик. Чи можна дешево і повноцінно та збалансовано харчуватись? Хороше запитання від Ореста. Люблю їсти на ніч. На що це може вплинути? Здає питання Іра. Наступне запитання. Четверте. Запитання. Чому Василь противник рекомендацій по дієті? Це правило? Я розумію, це запитання внутрішнє, це з середини нашого клубу прийшло, я також на нього відповім. Задається питання Сергій. Чому дієтолог пропонує олію ляну на дієті? Хіба це можна? Я розумію так, що людина чула про жири і думає, що ляна олія відноситься саме до тих трансгенних жирів. Я розповім просто корисні властивості цієї олії, які тебе, я думаю, здивують як мінімум, а як максимум заставлять діяти в напрямку споживання цієї ляної олії. Це Надія задає питання. Номер 6. Як розвивати витривалість? Які вправи рекомендуєш? Ігор. Тепер 7 запитання. Хочу купити тренажер додому. Який мені порадиш? Хороше запитання. Знову ж таки, відповідь буде впродовж цієї трансляції. Я зараз приступаю відповідати на перше запитання. Перше запитання від Віри. Як ти обираєш продукти харчування? Знаєте, є міфи, де продукти харчування обирають там, чим дорожче, тим краще. Звісно, так, якість часто, дуже часто поєднюється з ціною. Це нормально. Але не завжди те, що якісне, воно є корисним. Я зразу наведу для прикладу, всі знають там червону рибу, так? Ну, реально, червона риба, вона ж корисна, там дуже багато всього. Так, вона корисна, якщо справді її добувають в океані. Але більшості людей вирощують саме на фермах. А коли їх кормлять, ну, не планктоном, їх кормлять тою ж їдою, тими ж такими гормонами, які впливають на їхній ріст. На жаль, це м'ясо, яке ви їсте в магазині, тої червоної риби, втрачає свої поживні властивості. Я не кажу, що повністю, але властивості втрачаються. Тому не дивитись на те, щоб там була якась ціна зашкальна, тоді ця їда корисна. Це обман. Ми десь хочемо до цього звертатись, тому що це смачно. Це задіює наші рецептори. Здорово. Смакові. І ми просто кайфуємо, коли їмо цю їжу. Але правда зовсім за іншим ховається. Тому будьте готові, що не завжди вся їжа, яку ви купуєте, дорога, буде корисною. Я купую продукти дуже просто. Я люблю, як я там ще раніше писав у своїй книзі, яка зараз зайняла топове місце, саме бестселер в Україні. Я там писав про те, що заощаджувати потрібно. І потрібно заощаджувати не так, щоб ти собі шкодив, так? Заощаджувати своєрідна грамота заощадження, так? Я просто беру і закупляю продукти, а саме в великих супермаркетах гуртом, або, можливо, навіть в гуртових магазинах, де ті продукти, відповідно, мають дешевшу ціну. Але на якість це не впливає. Тобто, я беру зразу і багато. Деколи на тиждень, деколи на два, деколи взагалі закупляюсь на місяць. В основу туди входить яйця, туди входить гречка, туди входить вівсянка, рис, макарони твердих сортів. То вони набагато дорожчі. Але якщо вони туди входять, значить вони корисні. Це по моїх рекомендаціях і рекомендаціях для мене Василя, тобто нашого дієтолога клубу сексуальних тіл. А потім входить туди велика кількість різних приправ, тому що коли ти на дієті, ти не можеш їсти, там, радувати свій мозок цукром, так? Тоді виникають багато моральних конфліктів, тобто ти як конфліктуєш сам з собою, там, опа, цукор, блін, не можна цукру, як би замінити, як свої рецептори порадувати, такий, вау, паніка, не можу поїсти цукром.
ти береш і заходиш, купуєш приправи. Приправи переважно роблять на морській солі, що є позитивним. Позитивним причиною того, що морська сіль, вона не має в собі каменю. Камінь морській солі, ну, хто знає кам'яну сіль, хто їсть кам'яну сіль, ви добре знаєте, що її добування і її властивості, там не тільки сіль, так? Там ще є також відсоток каменю. Коли ви його їсте, він не потрапляє в організм. А коли ти береш морську сіль, відсоток каменю, там його або немає, або дуже низький. Тому в приправи якраз додають морську сіль, оскільки вона може дуже мілко подрібнитися і бути непомітною. Але там є також багато овочів сушених. Не позитивно, звісно, я відношусь там до моркви, як сушеного овоча, так? Але більшість приправ мають цибульку, часничок. Це ті овочі, які реально кайфові, від яких просто запалюєшся. Ти коли засипаєш, наприклад, філешку свою, так? Філе курки, так, посипаєш приправою, макуєш його, потім закидаєш в духовку, витягуєш, воно так ароматно пахне. А коли ти без цукру хоча б тиждень поживеш, ти відчуєш, що твої рецептори реагують на багато-багато різних смаків, які раніше не відчувались. Тобто ти можеш їсти філе і насолоджуватись самим простим філе, яке посолене. В цьому і парадокс, що цукор дуже часто забуває ці відчуття насолоди їдою. А коли ти дуже багато їш, там фастфуд, я вже мовчу про олію там пальмову, яка використовується в дуже великій кількості, або трансгенний жир, або ж та олія, в якій жарять картоплю фрі. Тобто не говорю про те, що її там багато разів прожарюють, так? Я говорю про те, що вона сама по собі є вже нагрітою, вона змінює свою форму і властивості олії і стає шкідливою. Тому коли ти перепиняєш їсти ту всяку фукубеку, тоді ти стаєш дуже чутливим до таких маленьких, навіть гречку їсиш, ти відчуваєш, блін, реально це смак гречки, це такий кайфовий смак, ти їж насолодою, ти там береш ту ложку гречки і просто кайфуєш, коли ти її вживаєш. Оце кайф. Щоб це різноманітнити, я думаю, додати варто приправи. Приправи береш будь-які. Хмельні-сумельні, 12 овочів, навіть якщо там є морква, нічого страшного. Береш приправи, які з перцем пов'язані, червоний, там будь-які. Ну, тобто приправи – це твоя паличка-виручалочка, коли ти на здоровому харчуванні. Справді, щоб розвіяти трошки свої рецептори, так? Це реально круто. Це я закупляю. Закупляю також філе деколи. Деколи закупляю м'ясо дуже рідко, яловичину або свинину дуже рідко беру. На це є свої причини. По-перше, вона і по фінансах вона дорожча. По-друге, те, що вона не повністю може засвоїти з організмом. По-третє, там не всі частинки цієї м'ясної продукції є поживними. Так? Тобто вони не такі цінні, як філе, яке може засвоїтись на 99%. Ну і тим більше вони мають менше жиру, чим то саме філе курки. Тобто на супер-дієті для фотосесії, коли я готуюсь, або можливо для виступу, потрібно вживати дуже таку строгу дієту. І це саме допомагає зорієнтуватися, які м'ясні продукти я вибираю в цей момент. На такій великій сушці їсти потрібно філе. І пам'ятайте, ми варимо, печемо або, нагадайте, тушимо, правильно, ми тушимо, варимо або печемо, ні в якому разі не жаримо. Чому жарити, так? Прожарка від чого йде? Ну, на олії жариться, а калорійність олії, я не буду вам зараз розказувати, яка вона, бо ви скажете, ростик, я скоро взагалі буду їсти тільки енергію сонця. От. Бо багато людей звикли до жареного, це, знаєте, ще з дитинства до нас прийшло, типу, давай-давай їж побільше, пожареніше, поситніше. Та, жарена продукція, вона ситніша, але наскільки вона цінна, вона задовольняє мозок. Саме рецептори просто кайфують, вони пищать від задоволення, коли їсться олія, та, або цукор. Але наскільки ця олія є поживною в даний момент, і ще один фактор, якщо ви не любите жир на своєму тілі, вживаючи будь-яку олію, там, крім ляної, я потім розкажу саме і нюанси, бо є запитання по цьому. Ви будете попадати в прірву, полон типу такий, що це легкий жир, який легко засвоїться в вашому животі. З'їли щось жарене, погладьтеся по животі, скажіть, я буду знову жирненький. Ну, нічого. Мені це подобається. Якщо вам це подобається, реально будете кайфувати. Якщо ж ви не любите жир, тоді ви будете відчувати дискомфорт і, як мій дієтолог Василь каже, відчуття какашки. Тому будьте обережні з оліями і про ляну я розкажу далі. Не буду зараз забігати наперед. Ось таким чином я закупляю продукти. Я закупляю гречку, я закупляю макарони твердих сортів, рис, яйця, філе куряче, деколи індичі беру,
закупляю також яблука дуже великій кількості, помідори, огірки, тобто як рахунок клітчатки. Що таке клітчатка? Так? Це те, що допомагає розігнати метаболізм. Саме перетравлення цієї структури, от як яблук, наприклад, або інших фруктів, крім солодких, там не рахуйте банан чи виноград, тобто їх можна виключити. Ви отримуєте кайфові відчуття і пришвидшений метаболізм, тобто навіть якщо ви на дієті, клітчатка просто необхідна. Клітковина, так, я зараз трошки суржу, вибачте мене за суржик, але клітковина, вона необхідна. Тому якщо ви взялись за те, щоб скинути цей жир, який у вас в боках або на животі просто дістає, тоді в першу допомогу вам прийде виключення цукру, олії і додавлення саме клітковини. Яблука і інші структури, тобто помідори, огірки, перець, червоний, жовтий, зелений, будь-який. Супер. Ось так я закупляюсь. Тобто, сказати, що це дорого? Ні. Сказати, що це дешево? Ні. Дехто скаже, блін, Ростик, де там філе курки, воно коштує майже 100 гривень за кілограм. Це що, ненормально? Скільки ти його купуєш? Деколи ми з'їдаємо кілограм в день, так, це 90 гривень. Але порахуйте, якщо я виключив шоколад, якщо я виключив всякі такі чіпсики, виключив соки, скільки це економить в день грошей? От на це треба звернути увагу. Тобто, скільки ви витрачаєте, харчуючись не зовсім комфортно для організму, але, можливо, правильно для себе в лапках, так? Купуючи там соки, купуючи різні-різні такі, на ваш погляд, смаколики. І це десь воно виносить, просто заганяє вас вліво-вправо, і ви починаєте, о, дискомфортно себе почувати, це реально виносить. Ось, я все так відповів, те, що я закупляю, те, що я беру постійно. Нічого не забув. Так, рухаємось далі. Ростик, чи можна дешево і повноцінно харчуватись? Не скажу, що я в попередньому запитанні відповів на це. Я трошки більше копну, так? Можна, можна. Ви, ну, типу, дивитись на корисне харчування. Що ви бачите в голові? Блін, там, напевно, риба, міді, кальмари, оці морепродукти, вони там мають багато йоду. А ще оце можна їсти, і це, і друге, і п'яте, і десяте. Тобто ви дивитесь на дорогі продукти і вважаєте це корисним харчуванням. Так, це десь вони нам прошивають мозок. Реклама, там, їжте це, будьте здорові, там, їсти якісь дорогі печеньки або батончики, і вони будуть приносити результат похудання, але вони самі по собі мають дорогу ціну. А це не так. Банальна гречка, вона може бути корисніша за всі от ваші ті няшки-смаколики, які прорекламовані. Реально прорекламовані в медіа. Навіть той самий, та сама вівсянка, тобто її користь в білкових структурах із довгими вуглеводами несе дуже велику цінність. Тобто, по-перше, довгі вуглеводи довго забезпечують вас енергією, білкові структури, вони є цінними і вони не мають повного складу амінокислот, тобто не можна тільки їсти одну вівсянку і все, але ви тоді забезпечите синтез білка. Якщо ви хочете не тільки скинути надлишкову вагу, а ще й набрати м'язову масу, це якраз те, що вам потрібно. Це просто ідеальне харчування, яке можна тільки собі уявити. Добавивши там гречку, добавивши вівсянку, добавивши м'ясопродукти. Тобто м'ясо, яке я говорю і рекомендую, це філешки. Філе індика, філе курки – це те, що вас буде просто виносити. Кожен, хто в клубі сексуальних тіл, в них є прописане м'ясо. Ми не робимо акцентів, можливо, у когось алергія на куряче м'ясо, можливо, хтось його просто не переносить. Ми прописуємо чітко і зрозуміло. М'ясні продукти 100-200 грам, залежно від ситуації. Звісно, це все індивідуально, тому що є люди, які на дієті, є люди, які на наборі м'язової маси. Але ніхто в нас не голодний. Ті, що на дієті, вони постійно ситі. Ті, що на масонаборі, вони само собою постійно ситі. Тобто такий маленький нюанс, така маленька фішка, яка працює, вона реально працює. Тобто ви не повинні бути голодні. Запам'ятайте собі це, запишіть собі десь на дзеркалі, стали зранку, я не повинний чи не повинна бути голодною. І крапка. Так, тому їсти там морепродукти, їх не те, що не можна їсти, їх потрібно деколи їсти. Та в міру економії, там, в міру вашого бюджету, додаєте собі і їсте суто для того, щоб задовольнити свої рецептори. Тільки, ну, благаю вас, не беріть в олії. Та? В олії, по-перше, там сама вона зберігається краще, та, продукція морська, але ж сама олія також впитується в цю мідію, і вона вже отримує більший калораж, чим ви від неї очікуєте.
В цьому якраз і є проблема, яка десь може відштовхувати вас. Будьте добрі, дивіться трансляцію, не робіть того. Беріть краще в воді або в соці якогось там соляний сік, якщо не помиляюсь. Ну, тобто в такому більш м'якому варіанті олію старайтесь відключити. Тому, Орес, Ліра, ваші питання я відповів. Ху-ху, класно, швиденько так сьогодні йде, ну нічого. Надіюсь, вам цінно, напишіть, будь ласка, плюсики, якщо ви мене чуєте і вам цінний контент, який я даю, поставте, будь ласка, плюсики. Знову-таки скажу, кава, яку я п'ю, так це лате, так там є молоко, так є лактоза, але без цукру. Ну що, друзяки, о, плюсики пішли, супер, супер. Я радий, що вам подобається, радий, що ви мене добре чуєте. Продовжуємо, переходимо до запитання Іри. Іра задає, люблю їсти на ніч. На що це може вплинути? На настрій, вже як наслідок, так? Тому що їда на вечір, залежно що їсти. Якщо їсти клітковину, на вечір можете з'їсти її, ну, не кілограм, але хоча б пів кілограма, 200 грам можете з'їсти, щоб забити шлунок, заповнити його. Я скажу, у нас прийшов один клієнт в клуб сексуальних тіл. Василь з ним дуже довго модохався. Брав його вліво, вправо, тобто, ну, він каже, я не можу, я хочу їсти ще, я хочу їсти вночі. Василь каже, окей, я ще для вас придумаю. Тут приходить там буквально день часу, Василь каже, в мене є для вас ідея. Каже, яка ідея? Давайте так, попробуйте зараз, ну, крім того, що їсть протеїн, який наш фірмовий клуб, на який ми даємо гарантію, так, він ще їсть тепер додатково салати. Він робить собі різноманітні салати, але в основу салату входить капуста постійно. Тобто, оця капуста, яка зараз качанна, так, ви її купуєте собі, там січете, і вона його настільки наповнює, що він не може навіть з'їсти і 200 грам. Тобто, він бере капусту, бере ще й додаткові якісь всякі овочі, він закидується ними і він не голодний. То саме, що він їв колись там смажену картоплю з олією на ніч. Тобто ви можете уявити собі, наскільки його організм хотів засвоїти це в жир. Ну, по його фото це було видно, тобто жирова маса дуже велика була, ожиріння. Але він коли переключився на рекомендацію Василя, включив капусту, яка має досить таки високу консистенцію клітковини. І ця клітковина довго перетравляється. Тобто це не можна їсти тим, в кого язва шлунку. Тобто це заборонено, тому що це дуже довге перетравлення. І воно тільки буде давати негативний результат. І виходить так, що цей учасник, який споживає тепер не більше 200 грам цього салату, він додає собі будь-що туди, там перець, помідор або огірок, залежно від його можливостей фінансових, але має бути капуста, він це їсть, і він не відчуває голоду. Тобто проблема поїдання на вечір була вирішена таким чином. Звісно, в нього ще є додатково компоненти дієти, але це вирахував вже Василь по його тілобудові, по його кісті, по його даних, по структурі його тіла, по його попередніх фото. Тобто тут більш Василь деталізувався. Я вам просто зараз говорю такий загальний процес, загальну картинку, яку витягнув Василь і підійшов до цього розумно. Наскільки це було хитро, і тепер людина не їсть картоплю і не поправляється, тобто йде на спад, вона худне. Чого я вам бажаю? Тобто вечором, якщо хочете поїсти, будьте добрі, з'їжте протеїн. Протеїн не бере, тобто ситості не відчувається. Нюанс. Треба це вирівняти. Щоб це вирівняти, йдіть, комбінуйте собі капусту з вашими улюбленими овочами, і у вас це буде чік-пук. Супер. Іра, відповів на твоє запитання? Так, зараз я трішки вдихну повітря. Так. Ой, сьогодні так вільно, тут мало людей, вихідний день тут просто колапс, якісь люди ходять. Знаєте, це стадний такий цей, групками стадними ходять. Шумно, тут зараз затишно, кава, аудиторія в інстаграмі, тобто з вами так приємно от зараз бути, спілкуватись, реально я кайфую від того. Я сподіваюся, ви також отримаєте цінний контент, від того теж кайфуєте, бо ви це зможете використати і зробити форму своєї мрії. Скажімо по секрету, так, форму своєї мрії. Головне привести це в систематичність. Надія запитання задає, друзяки. Чому дієтолог прописує олію ляну на дієті? Це хіба можна? Олія сама по собі, вона безжирова. Знаєте, от жир не можна
їсти. Є таких багато дієт, і вони десь потягнули за собою, що не можна їсти олій. Так, олія, вона сама по собі є особливо пальмова. Це трансмутенна чи трансгенна, ну, в чистому діапазоні. Вона є шкідливою, там немає ненасичених жирних кислот, які заповнені і просто змінюють структуру вашого організму і дуже легко потрапляють саме у жирову тканину. Але ляна олія, вона зовсім інша. По-перше, там, чи ви розуміли, на літрову банку 60% омега-3. Та структура, вона інша, чим в риб'ячому жирі, але це омега-3, яка є якби одною з гілочок омега. І вона допомагає вам транспортувати ж ваші гормони, вона допомагає рости вашим нігтям, мати прикольне волосся. Тобто люди, які були на безжирових дієтах, наскільки розказували мої наставники, вони отримували погані нігті, вони отримували погане волосся, вони отримували багато таких неприємностей, які не були варті того, щоб вони просто схудли. Тому ляна олія, як одна з олій, яку рекомендую вживати я і Василь, дієтолог, тобто клуб сексуальних тіл вживає ляну олію. Тобто ми за ляну олію, так? Десь така штука в нас є, але на ній не можна жарити. І не можна її довго тримати, і купувати її потрібно у темній банці, темна банка. Чому? Тому що сонячні проміння якраз змінюють цей ефект ненасичених жирних кислот. І вона втрачає свої властивості, бо омега-3 дуже ранима насправді. Тому її треба зберігати або в холодному темному місці, як і риб'ячий жир, або просто десь збоку поставити собі в баночку, сховати її так, щоб від сонечка подальше. Тоді ви будете впевнені у якості. Ще мозі вітаю. Так. Тому ляну олію, на ній не можна жарити. Друзяки, реально не можна жарити на ній. Що б ви не робили, там, хотіли щось піджарити, хрестіться, але не жарте. Тобто, ну, це не можна. Ви тільки нашкодите собі, я один раз був попробував ще до того, як мій наставник мені сказав про її властивості. На жаль, цього робити не варто. Я переконався на власному досвіді. Ну, з одної порції жарної олії мені нічого не було, але якщо б я робив це багато разів, то саме що їсти пальмове масло. А пальмове масло, воно само по собі є дешевим, але, друзяки, воно дуже сильно мутації робить в організмі, знаєте? Ну, я вже не говорю там про те, що легко відкладається в жирове депо печінкою. Це я відповів на питання Сергія. Це Сергій задав питання, чому? Ні, все правильно. П'яте запитання. Від Сергія тепер запитаннячко. Чому Василь противник рекомендацій по дієті? Знаєте, нам завжди пишуть, там, привіт, скажи там пару рекомендацій якоїсь по дієті, я там хочу похудати, ще там щось. Василь або я в клубі кажу зразу так, в нас, дивись, якщо ти хочеш, можеш вибрати собі одноразовий пакет, одноразову там програму дієтології і все. Типу, більше рекомендацій ми тобі не дамо. Тому що людина, ми даємо рекомендації в прямих трансляціях, особливо я, або деколи Василь приходить зі мною, ви його бачили. Ми даємо рекомендації, які людина собі може використати, а може не використати. А коли ми людині напишемо, вона попробує день-два, або буде пробувати це нерегулярно. І це ефекту, якщо не дасть, ну, можливо, мінімальні якісь зміни будуть, так? Вона може навіть цього не помітити. Але репутація автоматично клубу зменшується. Тому ті люди, які заплатили, вони автоматично отримують ті рекомендації під свою тілобудову персональну, і людина, заплативши, вона захоче, щоб це відпрацювало. І вона буде це застосовувати в своєму житті, і тоді воно спрацює. А просто питання там, якщо мені порадити для моєї тілобудови, кидають фотку, ще там щось. Ми не даємо цих рекомендацій не тому, що ми там якісь горді, чи нас его підвищене. Ми не даємо тому, що ви просто можете не скористатися цією пропозицією, нашкодити собі, бо ви не знаєте дозування, нічого детально, тобто у вас немає прописаної програми. І тим більше, ну, це впливає на нашу репутацію, оскільки якщо ви не отримаєте результату, наша репутація теж буде занижена. А ми хочемо, щоб ви отримали результат. Тому таке замкнуте коло, і скільки не пишіть Василю або мені, в персональних просто рекомендацій ви не отримаєте. Отримайте загальні, так як я зараз даю саме в трансляції. Чому дієтолог? Чому дієтолог пропонує ляну олію? Це від Надії. Від Сергія відповів, Іра відповів. Ну що, шосте запитаннячко? Як розвивати витривалість? Які вправи рекомендуєш? Давайте перше розберемось глибше, що таке витривалість, так? Витривалість – це збільшення креатинового депо. Креатинове депо – це є таке АТФ в нашому організмі, щоб ви розуміли. Це як от є акумулятор, від якого відчепляється енергія, дається в м'язи, тобто в вигляді креатину ця енергія.
і м'яс швидко використовує цей креатив. Наприклад, ви робите підхід в залі, так? Дівчата ви чи хлопці, тобто ви робите підходи, ви виснажуєтесь. Коли ви, наприклад, берете і робите присід, так? Дівчата це роблять і хлопці. Візьмемо стандартний присід. Фізично ви виснажуєтесь, ви відчуваєте втому і ви відчуваєте деколи таку нестерпну біль, що ви навіть не можете піднятись. Що це говорить? Це якраз говорить про те, що креатинове депо закінчується. Тобто вам потрібно перепочити, паузу зробити, щоб АТФ перейшло в креатин. Значить, що таке витривалість? Витривалість, коли ви робите щось і дуже багато повторень. Той самий присід багато разів присідаєте. Логічно, що ми маємо зробити? Ми маємо збільшувати креатинове депо. Креатин – це та швидка енергія. Її має бути більше в даний момент, щоб ви її могли використати. От фішка креатину. Друзяки, і тут все просто. Робота для того, щоб збільшити креатинове депо, потрібна багато повторках. Ви маєте додати не просто собі порошок креатин додати, і ви думаєте, що ви будете витриваліші. Велосипедисти витриваліші, вони багато і довго їздять. Турнікмени можуть підтягнутися 30-50 разів. Без питань. Тому що вони це роблять постійно і багато. Вони багато повторень роблять, до піку роблять, грають там різні такі драбинки. Це якраз їм дає збільшення креатинового депо. Та вони, може, виглядають дрищами, але сили в них багато. Саме якщо в тебе акцент, Ігоре, на розвиток того, щоб ти ставав більш витривалішим, будь готовий до того, що тобі треба буде в одному повторі робити максимальну кількість разів. Наприклад, пауерліфтери, які беруть там великі штанги, великі присіди, вони це роблять один раз. Але вони дають всю енергію, велику вагу. Тобто в тебе має бути їхнє тренування десь не так розраховане, типу пікове виділення креатину. Привіт, справа в мене прикольна. У тебе як? Пікове має бути виділення, пікове виділення якраз креатину, той запас креатину, АТФ, який швидко перетворюється в креатин, це десь є от виконання цих багатоповторок. Але зверни увагу, є така штука окислення. Можливо, ти чув про працю такого Солоянова, вченого, нехай земля вже йому буде пухом. Він дуже класно сказав, окислення організму, коли ти чуєш таке печіння в м'язах, це трошки інша сторона медалі. Інша сторона медалі, тому що це окислення, воно виводиться печінкою. Печінка потім бере оцю молочну кислоту, яка тебе пече, вона її просто утилізовує. От швидкість утилізації цієї молочної кислоти, це якраз є та сама витривалість, тобто швидкість твоєї печінки боротися з молочною кислотою. Це також буде проходити, якщо ти будеш робити багато повторків. Ну і звісно, я мовчу вже про харчування правильне, про правильний сон. Звісно, мене почув. Ну що ж, фінішне, сьоме запитаннячко. Хочу купити тренажер додому. Який порадиш? А, друже, раніше я б тобі порадив купити тренажер, напевно, турнік і брус, стінку, так? Ну, зараз я розумію одне, що порадити тобі це я не можу. Оскільки зараз фанатію від велика. Тобто велотренажер для мене, він реально крутий. Він, по-перше, дає тобі, він є збудником гормонів в твоєму організмі. Чому збудником гормонів? Так тому що пікове виділення гормону проходить при навантаженні самої більшої групи м'язів. Що таке саме більша група м'язів? Це ноги. 60% приблизно займають від тіла. Тобто їх пошкодження, їх навантаження дає пікове виділення гормонів. Це є корисно для того, хто худає, худне, і для того, хто набирає м'язову масу. Ідеальна штука. Тобто, по-перше, рельєф ніжок буде такий, абрикоска. Дівчата скажуть, боже, я не хочу рельєф ніг. Ні, мені не треба. Ну, я вас розчарую, дівчата, щоб у вас був рельєф ніг, вам треба буде пройти такий курс тестостерону хороший, так? Або у вас ваш саме тестостерон високий, тоді у вас будуть з цим проблеми, ви будете мати рельєфні ніжки. Хоча хлопцям, напевно, подобаються рельєфні ніжки. От зараз моя дівчина, це вона показана на власному досвіді, вона тренує постійно ножки. І я б не сказав, що в неї там рельєф, але в неї дуже гарні жіночі ніжки. Скільки часу вона вже тренується, якщо ти тут дивишся, напиши, будь ласка, Вір, скільки ти тренуєшся. Вона молодець, але ніяких там квадріцепсів, які випухає з твого коліна, над коліна, так, немає. Тому, якщо ви хочете десь і боїтесь, не варто боятись. Ваш естроген не дозволить вам заполонити тесту і виділити стільки вас м'язів, щоб ви просто потім були в шоці. Були в мене, звісно, моменти, що там дівчаток виростали тріцепси,
бійцепси, але вони потім швидко сходять. Це скоріше глікогенове депо заповнюється і тоді стає більш масивніша нога, але до рельєфу там дуже далеко. Отак, отак. Тому я рекомендую саме Ігору велотренажер, який він може крутити. Є там деякі моменти навіть з крутінням цього самого велотренажера, тобто просто так крутити його буде тупо. Тому добре подивіться на вправи з велотренажером. Освойте те, що має бути не закріплена нога. Знаєте, в такій лямки є? Лямки не використовуйте. Автоматично прокручуйте до самого низу, задіюйте ікри. Тобто це має бути повноцінне тренування ніг, а не просто халява, яка десь під час телевізора буде приносити кайф. Зробіть це, і ви будете мати тіло своєї мрії. Але пам'ятайте, що не завжди тіло своєї мрії – це те бажане там підкачане тіло чи ще щось. Ви маєте подобатись самі собі завжди. Тобто повненькі трішки, любіть себе і змінюйтесь до іншого. Попробуйте себе в підтягнутій формі, так? Попробуйте себе в рельєфній формі. І коли ви попробуєте, у вас буде спроба одна, друга, третя, ви вже будете знати, як ви себе почували краще. І тоді ви будете вже бачити, ага, от реально в цій формі я просто кайфував, так? Там, чи тій формі я кайфувала. І доводите свій результат до цієї форми. І кайфуєте далі. Бо слухати когось там, тобі треба то, та нехай йдуть в дупу. Вони самі не знають, що хочуть. Нехай з собою розберуться, тоді дають вам рекомендації. Погодились? Погодились. Ну от, я тоді буду допивати запашну каву, насолоджуватись музикою. А з вами я сьогодні прощаюся, я надіюсь, для вас була цінна трансляція. Якщо у вас будуть якісь питання, пишіть обов'язково у Direct, і ви попадете саме у наступну трансляцію, я відповім на ваші запитання. А якщо у вас є, наприклад, якісь питання по клубу сексуальних тіл або персональних програмах тренувань саме від Василя, точніше дієтології, наших тренерів персональних програм, звертайтесь також у Direct і будемо товаришувати. А я буду пити каву далі. Дякую. Ви молодці. О, дякую, дякую. Все, па-па, гарного вам вечора, друзяки. Піднімайте близьких.